У середмістя Хмельницького, де відбувається щоп'ятнична акція «Поверніть героїв з полону», маріуполька Світлана приходить впродовж року. Розповідає, чекає двох синів. У мене два сина військових. Один в ТРО, другий в Нацгвардії. Оба в полоні з маріупольського гарнізону. Вже більше 2,5 років. Старший був в Азовсталі, а молодший був в іншому місті, теж в Маріуполі. Виходили з оточення, і він попав в полон. 3 місяці тому зник безвісти чоловік, розповідає хмельничанка Світлана. Були на позиції, був обстріл і обірвався зв'язок з хлопцями. Все. Більше ми нічого не знаємо, де ділися. Знаємо, що були поранені. З її чоловіком зникли безвісти ще 8 побратимів, розповідає Інна. Чекає його понад рік, каже хмельничанка. Скрізь писали звернення. Стояли під офісом президента, під кеше. Це 115-та акція на підтримку родин військовополонених та зниклих безвісти. Поверніть героїв з полону, розповідає її координаторка Наталія Кушай. Останнім часом, каже, приходять все більше людей. Що спочатку це була цифра 30-50, то сьогодні вже більше 100 осіб. Тут збираються родичі військовослужбовців з понад 45 підрозділів Збройних сил України. Звичайно, більшість цих учасників – це постійні учасники, але доєднуються, кожного тижня доєднуються нові учасники. І сьогодні до мене підходила бабуся, у якої, на жаль, днями зник безвісти внук. Наступна 116-та акція, за словами координаторки, відбудеться у п'ятницю 25 жовтня. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.